Для того, щоб зазначені договори виконувалися, Шепетівка Енергоінвест має виконати пункт 12 вказаної постанови, в якій йдеться якраз саме про виконання обов'язків щодо погашення заборгованості і тої, яка була реструктуризована, і та, яка була накопичена під час оплати. Крім того, було зазначено, що Шепетівка Енергоінвест має досить проблематичну фінансову дисципліну. На сьогоднішній день ми працюємо із Києвом, із газконторою, із Шепетівка Енергоінвест. Сьогодні ще буде у нас спеціальна комісія по непочатку опалювального періоду з облдержадміністрації. Будемо звертатися до органів державної влади, яким чином будемо намагатися вплинути на ситуацію.